Доброго дня! В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому на місці старого кладовища на вулиці Кам'янецькій планують створити паркову зону та своєрідний меморіальний комплекс. Про це Суспільному розповідає начальник спеціалізованого комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» Сергій Бортник. За його словами, саме для цього зараз на старому кладовищі підчищають та зносять старі аварійні дерева. Роботу комунальників на цвинтарі вважає актом вандалізму хмельничанин Володимир Чернух. А членкиня Хмельницької міської спілки поляків Людмила Полянська побоюється, аби на місці кладовища після зачистки не з'явився черговий будмайданчик. Далі розповість Неля Шпулак. Хмельничанин Володимир Чернух розповідає, побачив на старому цвинтарі зрізані дерева та потрощені пам'ятники. Я собі не міг представити, якби таке десь відбулося з нашими могилами українців в Європі, що їх могли так просто вандально розтрощити. На сьогоднішній день ні керівництво, ніхто воно не відреагує на ці всі справи. Розказало було, що вони були дерева в аварійному стані. Я думаю, що вони для опалення чи для чого брали б, тобто не було необхідності. Більше 10 років Хмельницька міська спілка поляків опікується старим кладовищем, підтримує там чистоту та відновлює могили, розповідає членкиня спілки Людмила Полянська. Це інакше як актом вандалізму назвати не можна. Я не знаю, що б зробила людина, яка от потрощила оце, якби це було на місці її захоронення її предків. Це наша пам'ять, тут поховані наші предки. І ми хочемо, щоб цей історичний куточок нашого міста зберігся. Ми бачимо це як, можливо, парк пам'яті, можливо, якесь меморіальне місце, а не місце, де буде збудований якийсь черговий хмарочос. Колись цвинтар був досить великим, але з кожним роком він стає усе меншим через забудови, каже хмельничанин Юрій Совва, у якого на старому кладовищі досі є могили родичів. Коли я ще маленьким сюди приходив з татом і з мамою, то кладовище було дуже великим, наскільки я пам'ятаю з того часу. І все було в таких старовинних польських надробках, склепах. Було дуже гарно, можна порівняти з Дечаківським кладовищем у Львові. На кладовищі багато старих небезпечних дерев, каже начальник Хмельницької міської ритуальної служби Сергій Бортник. Пояснює, цьогорічна розчистка в жодному разі не призведе до знесення самого кладовища. Ніхто не планує зносити старе кладовище по вулиці Кам'янецькій, ніхто його не планує ні переносити нікуди. Воно як там було, так воно і буде. Навпаки, в подальшому це кладовище планується перевести в надати статус парка, це буде паркова зона, і буде відбуватися його облагородження. Цього року ми було виділено близько 90 тисяч на зрізання аварійних дерев. Ми розчистили це 16 дерев угол вулиці Толстого та Кам'янецької і декілька дерев в центрі кладовища. Звісно, що під час зрізання дерев якась гиляка, щось може зачепити якийсь пам'ятник, якусь могилу, якийсь хрест. Це комунальне підприємство все буде відновлюватися. Навесні планується у нас така весняна акція. Вона взагалі буде по всьому місту. Це, можливо, що чули 10 тисяч дерев. Так от, 500 дерев ми плануємо висадити на старому кладовищі по вулиці Кам'янецькій. Кладовище на вулиці Кам'янецькій бере свій початок з середини 19 століття і для міста є цікавим історичним об'єктом, розповідає член Національної спілки краєзнавців України протоієрей Сергій Причишин. Там було фактично в одному цвинтарі три великих сектора – це католицький, православний і єврейський. Унікальність пам'яток на старому цвинтарі полягає в тому, що, по-перше, там було досить багато видатних людей, які вложили свій вклад і в розбудову нашого міста. Кожна могила по-своєму унікальна, тому що за кожним пам'ятником, за кожною могилою лежить окрема доля людини, а також на цьому цвинтарі і фактично покоїться наш генетичний код проскурівчан, хмельничан.
За словами Сергія Причишина, старе кладовище можна зберегти, зробивши його туристичним об'єктом та проводячи там екскурсії. А історичного матеріалу для них, за словами краєзнавця, набереться не на одну годину. Найля Шпулак, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Полонному правоохоронці затримали матір та сина, яких підозрюють у збуті метадону. Про це Суспільному розповідає начальник управління протидії наркозлочинності Головного управління Нацполіції Хмельницької області Сергій Попов. За його словами, троє мешканців райцентру, серед яких матір та син, упродовж кількох місяців займалися збутом наркотиків місцевим наркозалежним. Протягом останніх кількох місяців почастішали скарги від жителів міста Полонного про те, що на території Полонського району Хмельницької області збільшилася кількість наркозалежних осіб. Управлінням протидії наркозлочинності спільно з колегами сектору кримінальної поліції Полонського відділу поліції було проведено перевірку, в результаті якої було встановлено, що на території міста Полонного діє група осіб з числа трьох, які організували схему збуту наркотичного засобу кристалічного метадону на території міста Полонного, а також району. Було проведено ряд оперативних закупівель з метою документування злочинної діяльності вказаної групи осіб. За словами Сергія Попова, наразі вирішується питання щодо оголошення затриманим підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, незаконне виробництво та збут наркотичних речовин, а також обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. 51 випускник Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького отримали дипломи. Це офіцери-прикордонники, які закінчили магістратуру вишу, та цивільні студенти навчального закладу. Про це кореспонденту Суспільного розповів виконуючий обов'язки ректора Олександр Луцький. За його словами, випустилися 28 офіцерів факультету підготовки керівних складів та 23 випускники факультету правоохоронної діяльності. $900 у рік на кожного вчителя – таку субвенцію виділяє уряд з 2020 року на підвищення кваліфікації педагогів. Таким чином, розповіла заступниця міністра освіти і науки України Любомира Мандзій, вчителі зможуть бути в курсі новинок в освіті та володіти сучасними наочними матеріалами. Про це вона сказала на освітянському фестивалі Хмельницькому «Хмельницький EdFest 2020 Next». Наші основні завдання є побудовані на підвищенні якості освіти. Нам дуже важливо, щоб вчителі отримали нові методики. Використання цих коштів, вибір програми підвищення кваліфікації залежить вже виключно від бажання вчителя і від рішення педагогічної ради. Вчитель має вибрати програму підвищення кваліфікації, звернутися до педагогічної ради. Педагогічна рада школи має прийняти план підвищення кваліфікації, укласти угоду з суб'єктом підвищення кваліфікації і підвищити кваліфікацію вчителя. За словами заступниці міністра освіти і науки України, щорічні курси підвищення кваліфікації вчителів сприятимуть якості освіти. Директор Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Святослав Ратушняк вважає, таке рішення в час реформи галузі потрібне. Раніше вчитель проходить підвищення кваліфікації раз в 5 років. Да? Тобто 5 років практично можна нічого не робити, проходити. Але ж 5 років – це ж величезний час. За 5 років взагалі змінюється все. Деякі професії пропадають за 5 років. Ось. А сьогоднішні умови вони передбачають можливість вчителя постійно перебувати в освітньому навчальному процесі для нього. Да? Тобто, що кожен рік відвідувати семінари, тренінги, курси, ось відповідно, і мати додаткову освіту, яка, безперечно, буде тримати завжди людину в тренді. Завтра в області відзначатимуть День Героїв Небесної Сотні. Начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова розповіла, в Хмельницькому заходи розпочнуться о 15-й годині. В цей час музеї студії фотомистецтва відкриють виставку «Мій Майдан» київського фотографа Юрія Гармаша. О 16-й годині від пам'ятника «Ангел скорботи» учасники маршу пам'яті героїв рушать вулицями міста до пам'ятника Героям Небесної Сотні, де священики відслужать панахиду за загиблими на Майдані, учасники покладуть квіти та проведуть мітинг. За словами Інни Михайлової, під час ходи обмежать рух транспорту. В 17-й годині в театрі імені Михайла Старицького відбудеться прем'єрний показ театрального проєкту «Монологи війни. Жінки. Вхід вільний». Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков.
Традиційно відбудеться хода від ангела скорботи до пам'ятника Героїв Небесної Сотні з портретами наших героїв, які загинули на російсько-українській війні, на Майдані в свій час. Ну і відповідно буде показана вже вдруге вистава «Монологи війни», цього разу «Монологи війни жінки». Тобто ми почуємо монологи, історії жінок, які мають втрати. Це матір загиблого героя, це сестра, це дружина, ну і волонтери, жінки, які наші хмельничани, які з початку війни завжди допомагали українському війську. Прем'єра вистави «Монологи війни жінки» відбудеться 20 лютого у Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького. Театралізоване дійство є продовженням «Монологів війни», які в минулому році, нагадаю, представили хмельничанам вперше, додає Артем Ромесюков. Інформаційний підсумок середи 19 лютого. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» підбиватиме о 19 годині. Тож, до зустрічі!